Та ви що, слава Господу. Ну, най вас Бог благословить на благо. Запитайте, чи ще позвоночник болить. А як твій позвоночник, ще болить? Ще болить, так. Трохи болить. А рука права поломана болить? Повністю тіло. У нього і права нога. Поломана, коротше, і права рука поломана, включить. Повне зцілення, хай буде. Іменем Ісуса Христа. Всі болі геть іменем Ісуса. Все хай зростеться нормально. Всі сухожилля хай відновляться іменем Ісуса. Всі кістки, всі м'язи хай будуть зцілені. Іменем Ісуса Христа. Сидить? Слава Господу. Значить, Господь вже почав діяти. Слава Господу. Так, так. Ігор, дивись, ти сидиш, Ігор. А він не міг сидіти? Не міг сидіти, ні. Я його тягала на крісло, щоб він повідомив. Слава Господу. Та подивіться, сидить. Слава Господу. Значить, буде ходити. Як сатана його... Добре. Добре, ще позвоните на молитву, ще буде ходити. Ми вас любимо, най вас Бог благословить. Дякую, з Богом.